Вітаю, це Hot News, гарячі новини. Про головні події останньої доби дивіться далі у студії Вікторія Ляшевська. Українсько-російський кордон частково закривають через африканську чуму свиней. Уряд не збирається підвищувати комунальні тарифи. Одеська міліція оголосила війну курильним сумішам. Україна сподівається стати непостійним членом Ради безпеки ООН. Про це на засіданні Генасамблеї заявив Віктор Янукович. Непостійних членів обирається на 2 роки. На думку глави держави, це має статись у 2017 році. Він звернувся до держав світу з пропозицією підтримати Україну під час виборів. Мовляв, наша держава вже тричі була членом Ради безпеки і має особливий досвід у енергетичній безпеці після Чорнобилю. Хотів би в черговий раз засвідчити готовність України до обговорення всіх прогресивних концепцій реформування Ради безпеки, здатних прискорити здійснення вже давно назрілих змін. Вважаємо, що таке реформування має неодмінно передбачати врахування законних інтересів всіх регіональних груп, в тому числі і східноєвропейської. Крім цього, під час засідання Генасамблеї ООН президент відзначив, що для підписання угоди про асоціацію з Європою Україні залишилось владнати 3 питання. По-перше, ухвалити 2 закони – про вибори та прокуратуру, ще одне питання – Юлія Тимошенко. Проблема екс-прем'єра, за словами Віктора Януковича, має вирішитися 21 жовтня. За підсумками роботи місії Кокса Квасневського. Я неодноразово також давав відповіді, що працює зараз місія. Вона дуже важлива, тому що раніше складалось таке враження, що ми не бажаємо там чогось робити. Сьогодні є спільна точка зору по багатьом питанням. Якою вона буде? Буде тоді, коли будуть підводитись підсумки. Депутати хочуть обмежити доступ до публічної інформації. Автори законопроекту пропонують зробити платною процедуру надання відповідей на інформаційні запити. Крім цього, автори пропонують вважати особистою інформацією будь-які дані про фізичних осіб. Окрім цього, хочуть позбавити заявників права особисто робити фотографії і копіювати державні документи. Деякі експерти вважають, що законопроект не пройде профільний парламентський комітет з питань свободи слова та інформації і навряд чи потрапить у сесійну залу. Україна розглядає Китай як ключового партнера в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Про це заявив перший віце-прем'єр-міністр Сергій Арбузов, який перебуває в Пекіні з робочим візитом. Він вже провів зустрічі з банкірами та віце-прем'єром Держради КНР. За результатами засідання сторони підписали підсумковий протокол. Головними составляючими двосторонніх отношений між Україною і Китайською Народною Республікою є співробітництво в наступних отраслях. Торгово-економічне, научно-технічне, культурне, космічне, сільськохозяйственне і образовательне сфери. Дуже важливо відсутствие проблемних питань в політичній сфері і високе довір'я і взаєморозуміння між вищим руководством України і Китаю, взаємодоповнюємість економік обох стран. Китай та Україна підписали кредитних угод на загальну суму більше як 7 мільярдів доларів США. Ці результати сприяли розвитку співпраці в енергетичній, сільськогосподарській, інфраструктурній та енергетичній сферах. Швидкими темпами просувається аграрний сектор. У першій половині цього року двостороння співпраця в галузі сільського господарства зросла на 83%. КНР – найбільший торговельний партнер України в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Торік товарообіг сягнув більше 9 мільярдів доларів. Мета нинішніх переговорів – вивести економічне партнерство на потужніший рівень. Українсько-російський кордон частково закривають. Причина – африканська чума свиней. Місцеві пункти пропуску тимчасово закрили для транспорту. Машини відправляють до міждержавних пунктів. Кожна машина проходить дезінфекцію під наглядом санітарного лікаря. Прикордонники кажуть, обмеження стосуються тільки транспорту. Пішоходи, як і раніше, можуть вільно перетинати кордон у місцевих пунктах пропуску. Кабінет міністрів затвердив форму довідки про сплату екологічного податку за утилізацію знятих з експлуатації транспортних засобів. Про це повідомляє прес-служба Міндоходів в Одеській області.
Відтепер при ввезенні транспортних засобів на митну територію України і при реалізації авто будуть видавати довідки за зразками, затвердженими цією постановою. Україна розширює географію видобутку нафти в Єгипті. Наступного року бурити почнуть у Східній пустелі. Про плани співпраці з Арабською республікою розповіли у НАК «Нафтогазі». Проєкт уже погоджено з урядом країни. Україна вже видобуває нафту у Західній пустелі. Там працює 7 свердловин, з яких викачали майже 500 000 тонн сировини. Фахівці кажуть, завдяки зростанню видобутку Україна стане менш залежною від імпорту. Підвищувати комунальні тарифи уряд не буде. На цьому вкотре наголошує Микола Азаров. Прем'єр каже, підстав для їх зростання немає і розмови про здорожчання послуг бути не може. За інформацією міністра ЖКГ, нинішні тарифи покривають витрати на виробництво теплової електроенергії. Тому заборгованість, яку допускають тепловики, це неприпустима недбалість. Комунальникам дали час до 15 жовтня, щоб розрахуватись з «Нафтогазом» за спожите пальне. А керівників регіонів попередили про персональну відповідальність. Нагадаю, Антимонопольний комітет України викрив комунальне підприємство теплопостачання міста Одеси у завищенні вартості послуг. Минулого тижня за зловживання монопольним становищем на ринку підприємства оштрафували на 20 тисяч гривень. На систему контролю забруднення повітря в промисловій зоні Одеси потрібно 50 мільйонів гривень. В департаменті екології міської ради перевірили, що роблять одеські хімпідприємства для зменшення викидів у повітря небезпечних речовин. Далі спеціально для Hot News сюжет Олександра Додула. Одесити можуть дихати глибше. Численні скарги від мешканців району Пересипі на запах нафтопродуктів не мають ніякої підстави. Повітря чисте, запевнюють керівні особи великих нафтозаводів міста. Якщо ви відчуваєте запах, що нагадує бензин, то або він глибоко в межах екологічних норм, або заводи тут взагалі не при чому. Але винуватого знайти так і не можуть. Поки виновника цих істочників і виновника і істочника цих запахів ніхто не встановив. Постоянно идут обвинения со стороны общественности некоторых общественных организаций о том, что вот то предприятие является источником вони, как говорят, то а доказательств никаких не предоставляют. Что да, здесь пахнет действительно нефтепродуктами, но концентрация этих запахов, а значит концентрация этих веществ находится глубоко в пределах санітарно допустимих норм. Виконавчий комітет Одеської міської ради розбирається в цій нелегкій справі ще з серпня 2012 року. Під прицілом знаходяться відразу три заводи. Це ПАТ «Одеснафтопродукт», «Синтез Ойл» і «Ексімнафтопродукт». Заходи щодо встановлення обладнання, що перешкоджає випаровуванню нафтопродуктів, мають ось-ось закінчитися. Але заводи просять відстрочки. Аж надто дорого обходиться подібна модернізація. Виконання мероприятий буде совершено в 2013 году, то есть в текущем году. Однако по просьбе предприятий, которые были задействованы в этом цикле, срок перенесен на 2014 год. Обсяги перевалки нафти на всіх заводах падають, а сморід посилюється. Дивно, адже коли ще кілька років тому ці підприємства працювали на повну міць, ніхто ніяких скарг не писав. На сьогоднішній день мы в половину сократили объемы поступающих нефтепродуктов для их перевалки. Предприятие работало несколько лет в таком режиме, там 2006 по 2010, даже 2011 год. Потока возмущенных граждан почему-то не возникало. Как только объемы стали падать, как натули хуга дыну, сразу всем завоняло. Виявити винного в запаху на сьогоднішній день неможливо. В Одесі немає пересувної лабораторії, яка змогла б обчислити осередок поширення запаху. Недостатньо оснащена для того, щоб виявити істочник загрізнення атмосферного воздуха. Діло в тому, що то обладнання, яке знаходиться в цій лабораторії, определяє тільки сумарне кількість тих чи інших загрізнень. Наприклад, суму суммарное загрязнение углеводородов. Для того, чтобы установить виновника или источник выброса загрязняющих веществ, нужно проводить
качественно-количественный анализ. Такого оборудования в передвижном виде нет. Район Пересипі, окрім великої кількості нафтоперевалочних підприємств, рясніє старими занедбаними заводами. Зараз там перебувають контейнерні термінали. Може бути, це вони поширюють те, чим неможливо дихати. Якщо ми далі проїдемо по вулиці Звісткової, там знаходяться контейнерні термінали. Там знаходяться там підприємства, які не так давно були на слуху, там Елакс, або біостимулятор, лежачі в руїнах. Они сдают складские помещения, и туда ездят тягачи, там, контейнеры, там, другие, там, в общем, фуры как-то, да, народе называют. Как правило, это дизельные двигатели. Особенно в зимнее время бывает часто, когда они тут прогревают двигатели, понимаете? Очень хороший такой запах стоит. Незважаючи на те, що керівники ПАТ «Одеснафтопродукт», «Синтез Ойл» і «Ексімнафтопродукт» свою причетність до забруднення не визнають, доручення виконавчого комітету виконуються. Правда, із затримками і відстрочками. Чи винні ці три заводи, принюхатися можна буде в 2014 році. А поки дихати легко і безпечно не вийде. Виконавчий комітет Одеської міської ради провів тендер на ремонт своїх приміщень. Про це повідомляє вісник державних закупівель. З місцевого бюджету виділено 755 тисяч гривень на капітальний ремонт приміщень будівлі на Думській-1. За результатами тендеру було визначено, що ремонтом займеться одеська приватна фірма «Добробудград». Компанія спеціалізується на ремонтно-будівельних роботах та укладанні асфальту. Роботи будуть проводитись до кінця поточного року. Напередодні ввечері сталася пожежа у барі «Шанон» на вулиці Академіка Філатова. У ліквідації вогню взяли участь три пожежні машини. Вогонь поширився на 10 квадратних метрів. Під час гасіння у приміщенні було виявлено два газових балони. Але завдяки оперативним діям рятувальників вибуху вдалося уникнути. Причина пожежі наразі встановлюється. В Одесі міліція оголосила війну курильним сумішам. Міліціонери накрили найбільшу мережу магазинів психотропних речовин. Товар конфіскували, кримінальне провадження порушили. Але це не єдина точка збуту заборонених сумішей. Одеська міліція залишила міських наркоманів без нібито легальних курильних сумішей. Правоохоронцями затримано ряд наркоторговців, які довгий час орудували в місті продажем сильнодіючих психотропних речовин. Проведены мероприятия, в ходе которых, значит, задокументирована преступная деятельность группы лиц, которые организовали и длительное время занимались на территории города Одессы распространением под видом различных курительных смесей, солей для ванн, особо опасных психотропных веществ. Оперативники шляхом вчинення контрольної закупівлі вилучили 5 тисяч доз курильних сумішей і значну грошову суму. В ході проведених обысков у даних ліц було з'ято порядка 5 тисяч доз различних веществ психоактивних, а також денежна сума більше 960 тисяч гривень. Усього в різних районах міста закрито 4 підпильних магазини, які під прикриттям всіляких оберегів і соли для ванн продавали ці злоякісні хімічні продукти. Крім того, виявлено цілий цех у місті, де займалися виготовленням сильнодіючого наркотику. Зараз іде робота з виявлення виробників курильних сумішей. Рух автотранспорту через Горбатий міст закрито до 29 вересня. Про це повідомляє муніципальний департамент транспорту. В цьому районі демонтують рейки та замінюють асфальт. Також внесено зміни в схему руху міського автобусного маршруту номер 191. Загальний обсяг продукції в сільському господарстві за 8 місяців поточного року склав 6,5 мільярдів гривень. Це на 33% більше, ніж за аналогічний період минулого року, повідомляє директор Департаменту економічного розвитку і торгівлі облдержадміністрації Олег Муратов. Стабільна цінова ситуація. 16 з 23 соціально значущих продуктів харчування мають ціни нижче, ніж в цілому по Україні. Проблемною залишається ситуація в таких галузях, як промисловість та транспорт, де триває падіння.
Якісні продукти харчування за ціною виробника. На Куликовому полі пройшла обласна сільськогосподарська виставка-ярмарок. Відбулась вона за підтримки голови облдержадміністрації Едуарда Матвійчука. Можна підібрати по вкусу будь-якої хазяйки, можна підібрати, звісно, те, що кому треба. Можна недорого отоваритися, запаси зробити на осінь, навіть і на зиму. Дуже багато м'яса привезли, свіжого. І ціни нормальні і доступні, навіть дешевше, ніж на базарах. Виноградик привезли, баклажани привезли, медик привезли. Тут 120 гривень бутильочок, 20 пол-літрова баночка. Тут у нас сафора з різнотрав'ям, а тут доник. Люди купують дешевше, з перших рук не перекупських. Народ є, спрос є, купують, движення. Ми дожили до осіннього періоду. Ізобілля продукції в наших хозяйствах, фермерских хозяйствах, есть соответствующее распоряжение председателя областной государственной администрации Эдуарда Леонидовича Матвейчука. Все районы области, фермерские хозяйства, предприятия пищевой перерабатывающей промышленности должны показать это изобилие, так сказать, и отпустить с первых рук народу. Народний депутат України 7-го скликання Сергій Гриневецький святкує день народження. В 2012-му балотувався по одномандатному округу номер 134 в Одеській області. У парламенті приєднався до лав фракції партії регіонів. Є членом Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки та оборони, заступник голови Народної партії Володимира Литвина, а також голова Одеської обласної партійної організації. Нагороджений орденом Ярослава Мудрого 4 та 5 ступенів, орденом «За заслуги», почесними грамотами Кабінету міністрів і Верховної Ради України. Дивіться далі. Кількість жертв землетрусу в Пакистані зросла до 200 осіб. Активістам Greenpeace загрожує 15 років ув'язнення. Підозрілий вантаж на кілька годин паралізував роботу аеропорту в Дюссельдорфі. Кількість жертв землетрусу в Пакистані зросла до 200 осіб. Ще 400 отримали травми. Найбільше людей постраждало на прикордонних з Іраном та Афганістаном територіях. Поштовхи також були відчутні у всій Південній Азії. Землетрус магнітудою 7,8 балів знищив тисячі будинків та зруйнував комунікації. В містах оголошено надзвичайний стан. Армія відрядила гелікоптери з гуманітарною допомогою та сотні солдат до постраждалих територій. Під завалами досі можуть перебувати люди. Президент Ірану Хасан Рахані виступив у Нью-Йорку на Генеральній асамблеї ООН. У своїй промові він заторкнув питання, пов'язані з ядерною програмою його країни. Рахані наголосив, що іранська програма ядерних досліджень і збагачення урану має лише мирні цілі. Ми готові без жодних зволікань розпочати переговори з тим, аби посіяти зерна довіри для обох сторін, а також усунути усі можливі різночитання шляхом встановлення повної прозорості переговорчого процесу. Присутні на засіданні Генеральної асамблеї ООН уважно стежили за промовою президента Ірану, а надто представники Сполучених Штатів, які із зацікавленням сприйняли те, що пролунало від Рахані з трибуни. Ми отримали заохочення від того, що президент Рохані дістав від іранського народу мандат на ведення більш поміркованої політики. І беручи до уваги заявлену налаштованість президента Рохані на досягнення угоди, я скеровую держсекретаря Джона Керрі, аби він працював у цьому напрямку з іранським урядом. Перешкоди на цьому шляху можуть виявитися великими, проте я цілковито вірю у те, що дипломатичний напрямок має бути випробовано. Тим часом під стінами будівлі ООН у Нью-Йорку відбулись виступи іранських емігрантів, які протестували проти нинішнього режиму в Ірані. Активістів Грінпісу доставили до слідчого комітету у Мурманську як справжніх злочинців. 30 молодих людей автобусом привезли на перше слухання справи. Звинувачують зелених у піратстві, а саме у штурмі російської нафтової платформи. Втім, як кажуть самі активісти, офіційних звинувачень їм не висунули і забороняють спілкуватись з адвокатами. Російські слідчі заявляють, що за скоєні злочини любителям природи загрожує до 15 років ув'язнення.
Кенійські військові продовжують спецоперацію у торговельному центрі. Ісламісти досі можуть утримувати заручників. Солдати прочісують будівлю кімната за кімнатою, застосовують димові шашки та навіть гранати. Всередині є тіла загиблих, але хто це – терористи чи їхні жертви – поки що невідомо. Поліція каже про 5 убитих членів угруповання «Аш-Шабаб». 11 затримали. Над центром кружлять гелікоптери, а біля входу цілодобово чергують репортери. Звільнені заручники розповідають про те, що пережили за останні дні. Я просто сказав їм, дайте мені спокій, мене поранено, тож відпустіть мене. І вони сказали, що нічого мені не заподіють, бо у мене вже влучила куля. Чи відновлювати дипломатичні відносини з Росією, дискутують в Грузії. Напередодні прихильники та противники грузинсько-російської дружби проводили акції біля МЗС. Перші вимагали від чинного прем'єра Бідзіни Іванішвілі якнайшвидше відновити з Москвою дружні взаємини. І хоча поліція попередньо розділила ідеологічних противників кордоном, сутичок уникнути не вдалося. Грузія розірвала дипломатичні відносини з Росією у серпні 2008-го, одразу після воєнного конфлікту. Такою була реакція Тбілісі на те, що Москва офіційно визнала самопроголошені республіки Абхазію та Південну Осетію. Підозрілий вантаж на кілька годин паралізував роботу аеропорту у Дюссельдорфі. Поліція виявила біля реєстраційної стійки багаж, всередині якої була металева труба. Господаря поряд не було. Не зволікаючи, стражі порядку евакуювали з будівлі людей. Крім того, перекрили усі під'їзди до литовища. Пізніше правоохоронці з'ясували, жодної небезпеки валіза не становила. Після кількагодинної перерви аеропорт відновив роботу. Німецький Volkswagen інвестує майже 400 мільйонів євро у виробництво в Бразилії. Автовиробник прагне збирати там нові моделі. Віце-президент автокомпанії та президент Бразилії обговорили плани німців щодо збільшення виробництва за кордоном. В Бразилії для цього сприятливі умови. Уряд країни збільшив податки на ввезення машин і одночасно запровадив податкові пільги для автовиробників, які мають заводи в Бразилії. Таким чином тут прагнуть збільшити поток інвестицій. За 2,5 мільйона доларів на американському аукціоні продали рідкісну монету. Її чеканили у 1880 році. Золота монета збереглась у гарному стані. За даними організаторів аукціону, таких екземплярів не більше 10. Втім, ніхто не сподівався, що за лот заплатять таку ціну. Прогнозували максимум 1,5 мільйона. Монета увійшла до четвірки найдорожчих у Сполучених Штатах.